Олег Валерійович, чи настільки ми багаті, що можемо платити, і чи виправдав себе цей шаг? Наскільки стали привабливими, наскільки розвинулися державні підприємства після того, як члени наглядової ради почали отримувати мільйони? Але це не тема нашої програми. Ми говоримо про розрив між бідними і багатими, але просто це яскравий приклад. Нам мотивували це тим, що давайте створимо, вони будуть контролювати роботу, вони змінять підхід до роботи в самому підприємстві в державному. Чи сталося це? І чи виправдані ці зарплати? Наглядові ради, на мою думку, може й треба. Але питання перше, як вони формуються? За участю іноземців я проти. Нічого не маю, як і Кирилич, пан Кінах, проти іноземців. Да? Але українці повинні керувати своєю країною, своїми підприємствами і відповідати за свою долю. Я думаю, що серед 45 мільйонів українців можна знайти 50-100 людей, чесних, професійних, відповідальних, які можуть працювати у цих наглядових радах. Тобто, насправді, це приниження країни, коли ми показуємо, що ми не можемо керувати своєю долею, вирішувати свою долю, і що ми свою долю вручаємо комусь. Он проводять учора так званий нормандський формат. Обговорюють ситуацію на Донбасі. За участю президента Росії, президента Франції, канцлера Німеччини. Вони обговорюють Донбас. У мене одне питання. Чому там немає президента України? Чому ви обговорюєте ситуацію в Україні, ситуацію на Донбасі без самої України? Це питання і до української влади, що вона це дозволяє. Очевидно, нижче плінтуса цей авторитет, що без них вже обговорюють. А по-друге, це питання і до наших партнерів у Парижі і в Берліні. Чому вони повелись на цю провокацію з Москви? Чому вони погодились на ці перемовини без учасників з України? От так само і наглядові ради. Наглядові ради, де іноземці вирішують долю державних підприємств. Хто сказав, що вони будуть працювати в інтересах України, а не в інтересах тієї держави, звідки вони прийшли? Згадайте, коли формувався перший уряд за участі іноземців. Де вони? Всі ці анчоуси, Яреські і так далі. Де вони? Де їхні звіти про роботу? Що вони зробили для України? Більше того, ви правильно кажете, в приватному секторі виплачують там бонуси, великі зарплати і так далі. Але ви ніде в приватному секторі, ні в одній компанії не побачите, щоб власник платив бонуси за збиткову роботу. Чому в нас державні підприємства мільярдні збитки, а у членів наглядових рад мільйонні зарплати? Давайте візьмемо голову Нафтогазу Коболєва. Минулого року мінус 5 мільярдів падіння видобутку газу, 80 мільярдів гривень збитків Нафтогазу, людям космічні платіжки, а Коболєву, як його фамілія правильно? Коболєв. Коболєв, да, спасибо, що підказали. А йому по 30 мільйонів гривень зарплати. Ця несправедливість, ви кажете, хто має вирішувати? Влада і уряд. Я пам'ятаю президент. Минулого року, коли почалася епідемія, президент виступив з грізним зверненням до чиновників зменшити зарплати, припинити підвищувати зарплати і так далі. Ну і де результат? Члени НКРЕКП, ці грьобані корупціонери, які добили українську енергетику і вертають Україну в повний енергетичний зашморг Кремля, вдвічі підняли собі зарплату. У них сьогодні по 300 тисяч зарплата. А до кого тоді адресовані ті звернення президента? До пенсіонерів? Так у них і так копійчані пенсії. До робітників? Так у них копійчані зарплати. До бюджетників? Так у них те саме сльози, а не зарплати. А чиновники мільйони як получали, так і получають. Що робити? Перше. Прибрати, взагалі поміняти закон, ми за нього не голосували, ви отут сидите, представниці парламентської більшості, ви чого закон не поміняєте? Ви чого не приберете іноземців з наглядових рад? Ви чому досі не проголосували за закон, щоб заборонити в Україну імпорт російської і білоруської електрики? Чого? Що вам заважає? Мільярд гривень віддали ворогу за ворожу електрику. Наші шахтарі, енергетики без роботи, без зарплати. Ви тут сидите, обговорюєте, які в кого будуть пенсії. Які в кого будуть пенсії, коли в людей нема роботи і зарплати? Ніяких пенсій не буде. Дякую. І ви сидите місяцями, ви збираєте позачергове засідання парламенту, ви три години обговорюєте обмальовані двері. Ви продайте ті двері на аукціоні за 30 мільйонів євро і людям хоч пенсії виплатіть, які ви не можете виплатити.
замість того, щоб обговорити питання коронавірусу, за минулу добу 408 людей померло. За останні 10 днів 3,5 тисячі людей від корони померло. І ви хвалите, що в Україні з'явилась друга людина, яка отримала другу вакцину. У Польщі 2 мільйони вакцинувалось людей. Олег Валерійович, а вас дві людини. Дякую. Тому, дякую. Секунду. Нема. Це інша тема. Дайте закінчити. Інша тема. Тому, Олег Валерійович, 10 секунд, будь ласка. Тому, щоб перше... Прийміть закон, скасуйте імпорт російсько-білоруської електрики. Раз. Прийміть закон, поміняйте, щоб заборонити іноземцям бути в наглядових радах. Третє. Прийміть рішення, щоб зарплати були прив'язані до результату. Є ефективність КПД роботи, є нормальна зарплата. Збиткові підприємства ніякі зарплати не платить. Дякую. Це буде правильно. Дякую.